Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. І наступну годину будемо з вами разом працювати. Вже у цій студії готовий вітати гостя цієї години. Це Григорій Мамка, заступник начальника Головного слідчого управління Національної поліції у 2016 році. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Одразу хочу, так би мовити, сказати нашим глядачам, що тема піде цієї години про вибух вчора у суді у Нікополі Дніпропетровської області. Будемо говорити цю ситуацію, як так сталося, чому, що там вибухнуло. Оперативну інформацію очікуємо від Ганни Старчевської, це речниця Нацполіції Дніпропетровської області. З нею наші редактори зараз зв'язуються і обов'язково оперативну інформацію з вами поділимося. Тож повертаємось до студії. Пане Григорію, я хочу для початку запитати у вас узагальнено, як так сталося, що на таку резонансну подію потрапила людина, яка принесла з собою 2 гранати? Як взагалі так сталося і чому, кого тут звинувачувати можна за бездіяльність? Чи взагалі як це охарактеризувати? Ну, це є наслідком тих реформ правоохоронної системи, відсутності основного принципу забезпечення безпеки як особи, так і любого державного органу на території України. Чому так сталося? Коли реформи розпочинаються, вони абсолютно прогнозовані, вони абсолютно повинні бути чіткі, вони абсолютно повинні бути програмні. Коли немає програми або чіткої проведення реформи, люди не розуміють, перше, що відбувається, і, по-друге, вони йдуть непрозоро. Що трапилося з цим випадком? Його необхідно все-таки розділити на 2 частини. Перша частина – це люди, коли зневірені в нероботі правоохоронної системи, вони беруть в руки хто вила, хто гранати, а хто інші предмети, якими можна спричинити шкоду. Тобто доказати свою правоту без закону, а з приводу фізичної сили чи інших засобів. Що і трапилося в цьому випадку. Друге питання необхідно розділяти з приводу професійних підходів до самої реформи, яка відбулася. Коли є приміщення суду, воно повинно бути охоронюване. Тобто забезпечення безпеки органу, який творить правосуддя. В цьому випадку, коли розбирати саме приміщення, яке було без огорожі, сама відсутність охорони І металошукачів – це саме пропускна система, але її повинен хтось здійснювати, хтось повинен за цим спостерігати, за металошукачем. Якщо цього не проходить, ми маємо вільний доступ з предметами, що нам заманеться, заходити до суду. І отримали випадок. 10 чоловік поранено, 2 чоловіка позбавили життя. Яка процедура цього всього? Раніше був спеціальний підрозділ, який займався охороною суддівської системи, а саме приміщень, де відбуваються судові засідання. Коли перед початком цей підрозділ входив до системи Міністерства внутрішніх справ. Перед початком прогнозованої чи анонсованої реформи Міністерства внутрішніх справ створення нового підрозділу про основні функції створення і реформації забули. Все скасували, а нового не побудували. І та людина, яка прийняла рішення про таку невдалу реформу, повинна відповідати за проміжок часу, який суд залишився без охорони на протязі 3 років. Виникла така ситуація. Для цього необхідно все-таки встановити, хто саме місцевий територіальний підрозділ Національної поліції, який повинен був забезпечити безпеку проведення судового процесу, необхідно керівнику пред'являти підозру і приймати міри щодо запобіжних заходів. По-іншому ми до цієї проблеми і не вирішимо її як від початку, так і в кінці. Що необхідно сказати з приводу самих судових процесів? Ця ситуація показала про те, що люди, звичайні люди, вони, перше, не довіряють правоохоронній системі і зневільовані самою реформацією судової системи. Тому і виникла ця ситуація. Якщо розглядати з приводу правоохоронної системи, то я як слідчий практик заявляю відкрито, після закінчення розслідування кримінального провадження і скерування обвинувального акту для розгляду в суді, є така процедура, як звернення слідчого
до оперативного блоку, який 70% має правоохоронній системі, для оперативного супроводу розгляду кримінального провадження в суді. Де цей рапорт слідчого, хто закінчував провадження? Де ця профілактика і виявлення ознак цієї ситуації, яка б можна було яку попередити? Ця відсутність цих подій, а саме роботи правоохоронного органу, правоохоронної системи, і принесла до таких трагічних наслідків. Але у нас трагічний наслідок є, він скоєний, ми розбираємося з його наслідками, а причин про його усунення, про підходу зміни, вирішення цієї проблематики немає. Всі міністри, всі правоохоронці, вони за цей випадок мовчать. Тільки засоби масової інформації відкрито кажуть, які події трапилися, які підлягають для аналізу. І що саме необхідно керівникам? Перше, визнати цей випадок, що він скоєний є, визнати свої помилки в невірному підході для забезпечення безпеки. І друге, сказати, що саме керівник на своїй посаді повинен зробити. Доки таких речей не буде від влади, від керівників, люди не будуть розуміти. І друге, не будуть розуміти основне, що саме налаштована робити влада, щоб в майбутньому таких випадків не було. Я хочу одразу сказати, що там, якщо не помиляюся, граната F1 взірвалася. Да? Знайшли ми відео саме, як взагалі ця граната взривається, щоб взагалі трошки уявити ту ситуацію і уявити ту картинку, як це відбулося у залі судових засідань. Давайте подивимося зараз на екран без коментарів, як взривається граната F1, яка взривалася у залі судових засідань. Увага на екран. Ну, ось бачимо, ніщівна і руйнівна сила такої гранати. Де її використовують? Якщо я не помиляюся, її використовують як піхотне озброєння, вірно? В гранат немає застосування спеціальними підрозділами саме вибухових таких пристроїв. Ця граната є оборонного характеру. У неї на 1 секунду тільки радіус пораження осколками, які такі ребристої форми, до 200 метрів. Якщо приміщення зали суду 30 чи 40 квадратних метрів, то можна уявити, скільки осколків з радіусом пораження даної площаді, 200 квадратних метрів, там залишилось. Але кожна граната має свою специфіку. Граната оборонного характеру F1, вона не видається просто, вона звідкись приїжджає. Вона має завод-виробник, який виготовлює цю гранату оборонного характеру. Вона має підрозділ Міністерства оборони чи внутрішніх справ, який її отримав, яким чином вона списана, і саме при яких подіях, чи втрачена, чи викрадена, чи використана в боях в зоні антитерористичної операції. І якось вона звідти повинна була сюди прибути. Але правоохоронна система, а саме правоохоронний орган, як Служба безпеки України, як Національна поліція, вони наділені повноваженням проводити оперативні заходи з метою встановлення і виявлення осіб, які незаконно зберігають товари, продукти, які вилучені з обігу, які мають спеціальний дозвіл для того, щоб знаходитися в тієї чи іншої людини. Друге питання, що звідки ця граната приїхала сюди? Да? От, звідки вона потрапила, як вона потрапила, чому немає жодного контролю? Виходить так, що ми взагалі усі можемо бути в небезпеці і очікувати такого, не дай Боже. На даний час я ставлю приклад один про реформування Міністерства внутрішніх справ і саму Національну поліцію. В основному реформа починається з лозунга, тобто з мети, яка повинна бути мета. І до цієї мети повинен йти до правоохоронний орган чи система. На даний час основним таким тезисом і лозунгом Національної поліції є тезис «служити і захищати».
У мене виникає питання, коли людина проходить конкурси, попадає в лави Національної поліції, вона не служить? Служить. Якщо вона робить свою роботу, вона захищає чи не захищає? Так ці слова «служити» і «захищати» є констатацією фактів чи метою подальшому роботи правоохоронного органу. І от спочатку, коли починаємо ми з підміни понять, з двойних стандартів, відсутності конкуренції здорової, ми отримуємо що? Мети не знаємо, функційні свої обов'язки виконувати не хочемо, а двійні стандарти ми отримуємо конфлікти між НАБУ, Генеральною прокуратурою, САП, антикорупційною прокуратурою. Для чого це кому вигідно робити без подібної програми, без подібної реальної реформи в правоохоронній системі, невідомо. Але від цих невідомо просто страждають люди. І як наслідки вбивство Шеремета, яке не розкрито, і ряд інших злочинів, контрольних і резонансних. Про це люди просто розуміють про те, що правоохоронна система на даний час не готова справлятися з викликами. Не готова чи не хоче? Я думаю, вона не хоче, а бажання одного мало без професіоналізму. От коли був би професіоналізм, тоді б вона не хотіла. І з приводу зброї на даний час в Україні, так як і в інших державах Євросоюзу, існує крім легального ринку зброї і нелегальний, тобто називаємо чорний ринок. На даний час в будь-якій точці України можна купити за 20 тисяч гривень автомат Калашникова. І про це відкрито говорять. Служба безпеки України повинна контролювати кожний крок, кожний квадрат з приводу незаконного обігу зброї. А як ми можемо контролювати незаконний обіг зброї, якщо інформація, яка надходить, агентурна робота і все інше, займаються оперативні підрозділи, які не наділені повноваженнях в рамках закону. В Кримінально-процесуальному кодексі оперативних служб немає. Про що можна говорити з приводу легального чи нелегального ринку зброї? На даний час зброї, скільки виходить з зони антитерористичної операції, ніхто не знає. Питання в суспільстві стоїть дуже гостро в Україні з приводу зброї. Це повинна бути в людей короткоствольна вогнепальна зброя чи не повинна бути? Але в Україні до цього часу немає закону про зброю. Якщо ми просто не вийдемо до людей і скажемо, ми заблукали, ми заплутались, ми хочемо зробити цю реформу, ми розуміємо, як, нам необхідні фахівці звернутися і все-таки на рівні адміністрації президента скласти комісію, будь-який орган, як би ви його не назвали, залучити фахівців і прийти до одного висновку, прийняти рішення щодо реформування самої правоохоронної системи. Чітко, відкрито і почати конкретно її реформувати. Після цього тільки можна брати на себе відповідальність. А так у нас 3,5 роки назад почалися реформи. Хтось нам з міністрів обіцяв про те, що я її пройду. Це буде швидко. Але забули відповідальність. Якщо реформа не принесе бажаного результату для суспільства, хто за це буде відповідати? І до цих пір ми мовчимо і не хочемо взяти на себе відповідальність. І воно все рухнуло. А є основні старі методи, старі принципи, старі підходи. Якщо ти щось руйнуєш, то ти повинен збудувати. А ми зруйнували, не збудували і чекаємо, що сама ситуація вирівняється. Цього не буде. І такі прикрі випадки, вони раз в неділю мають такий резонанс в суспільстві, що люди тільки про ці події говорять. Дай Бог розуму для того, щоб керівники високі на таких державних службовцях, вони прийняли відповідні заходи, відповідні міри для того, щоб заблокувати, і це в подальшому не траплялося. Але, як на мій погляд, то такі заходи не приймаються, такі заходи не обговорюються, урядових програм не відбувається, і чогось чекаємо, невідомо чого. І
Я думаю, на моє глибоке переконання, що все-таки Генеральній прокуратурі все-таки вже під час сьогоднішнього свята необхідно все-таки взяти на себе відповідальність, розібратися з цими реформами, розібратися з тими коштами, хто їх отримав на ці реформи, і все-таки прийняти рішення. І після цих кардинальних кроків висунути свій пакет реформ, який повинен бути в Україні, прозорий, відкритий, з високими зарплатами, але з відповідальністю. Для того, щоб держслужбовець розумів, зробив дію невірно, відповідаєш. А так у нас трапляється такий, простий приклад. Якщо є з'їзд партії, то на ньому присутні державні службовці. Якщо державний службовець привик робити, тобто дія з приводу державної служби, а відповідати в партії як політик, а ми знаємо, що політичної відповідальності в Україні немає, то і трапляються такі події, що потім дій багато, шкоди багато, а відшкодування немає і винного, хто цієї шкоди наробив, також не знайдемо. Ця ситуація критична, тому що саме перші, хто це відчуває, це звичайні люди, які відчувають себе просто незахищеними. В Україні не ставиться питання з приводу терористичних актів. Терористичний акт, згідно законодавства України, це підслідність роботи розслідування злочинів Служби безпеки України. Це зовсім інші підходи, зовсім інші можливості до розслідування кримінальних проваджень. На даний час ми бачимо в Україні, що щоб не трапилося, ми порушуємо як вбивство і знаходиться воно в Національній поліції. І доки ми на рівні держави не визнаємо, що у нас є небезпека для людей, нам необхідно закручувати цю роботу з приводу забезпечення безпеки. І не будемо називати події своїми іменами, як це відбувається, належну оцінку давати їм. Ми тільки будемо блукати. А чим ми будемо більше блукати, брехати людям, ми не наведемо порядку. Повернемо ще до теми стосовно закону про зброю і взагалі, чи буде він дієвий і що треба зробити. Зараз хочу трошки нашим глядачам розповісти про останні новини, які є стосовно того вибуху у суді. Отже, поліція обшукала будинок підривника Нікопольського суду, а також автомобілі, на якому він приїхав на засідання. У лікарні зараз перебувають ще 6 постраждалих внаслідок вибуху, 3 з них у тяжкому стані. Напередодні чоловік на ім'я Руслан Тапаєв кинув у залі суду гранату у бік клініки, клітки з 3 підсудними, вбивши одного з них. А потім другою гранатою підірвав себе. Тапаєв виступав у суді в якості потерпілого слухати справу про навмисне вбивство його сина Різвана. Тапаєва молодшого застрелили торік у лютому. Гранати його батько дістав після того, як судді оголосили про чергове перенесення засідання. Поліція головним мотивом Руслана Тапаєва вважає помсту. Про стан здоров'я людей, які напередодні дістали порани, розказав начальник медичної частини Нікопольського шпиталю. Давайте зараз послухаємо. Состояние с положительной динамикой, в последующем будет оперироваться, но это уже в плановом порядке. 6 пациентов в легкой и средней степени тяжести. Я думаю, сегодня 2 выпишем. Отже, повторюся, дістав гранати і просто їх кинув. От ви говорили про закон про зброю. Чи приймуть його взагалі? Чи буде такий закон? Цей закон повинен бути в Україні, тому що ми європейська держава, і володіння зброєю при різних позиціях, при різних думках фахівців, він тільки обговорюється. Необхідно все-таки зрозуміти такі речі. Доки людина має повноваження на застосування зброї, на законне її володіння, злочинів може бути скоюватися більше, менше, але людина самостійно має право на свій захист. Питання не в тому, що дійсно в Україні на підставі інструкцій, які МВС є, кожна людина має право придбати собі
гладкоствольну зброю, тобто мисливську, і іншу зброю, крім короткоствольної вогнепальної зброї. Чому такі дискусії почалися з приводу короткоствольної вогнепальної зброї? Де у нас її на руках дуже багато, але вона є незаконною. Держава тільки спекулює на цих моментах, а кардинального рішення прийняти не хоче. Причини тут є дві. Перша причина, що монопольне право на володіння короткоствольною вогнепальною зброєю є тільки в держави, в особі правоохоронних органів. Друге, бояться того, що люди будуть її застосовувати там, де не потрібно. Тобто в конфліктній ситуації нагородна зброя, скільки її видано, дуже багато. Закон, ми, як фахівці, просимо, що давайте розбиратися з цією короткоствольною вогнепальною зброєю. Що зброя, вона, якщо лежить на місці чи в сейфі по мірам безпеки, вона шкоди не принесе. Питання принесення шкоди – це неправомірне застосування зброї. Чому держава, створюючи новий закон, не може створити нових правил, які вона зобов'язана створити для своїх громадян? Для того, щоб отримати вогнепальну зброю, необхідно доказати легальність коштів, за які ти придбаєш цю зброю. Другий момент – пройти курси навчання, якщо ти зацікавлений цій зброї, а саме на державному рівні, здати всі тести, тестування, тобто про психічний і фізичний стан тебе як громадянина, як фізичної особи. Навчитися нею вірно користуватися. І друге, вивчити законодавчу базу, яка дозволяє захищати свої права і свободи при необхідності з приводу застосування вогнепальної зброї. Якби ці вимоги, якби ці правила були включені і зроблені з боку держави, необхідності в нелегальній беззброї для захисту себе, сім'ї, домівки, любого адмінприміщення, його б не було. А злочинці, які б скоювали, кожну неділю скоїться 100-200 розбійних нападів, напади на приватні будинки, напади на вулиці, на людей з застосуванням зброї, холодної, вогнепальної, все інше. Якби злочинці розуміли, що людина, яка проживає в такому-то адресі, вона має при собі вогнепальну зброю, знає законодавство і може захищати свої права володіння майном. Я думаю, на мою думку, то менше б і злочинів би таких би було. І злочинці б розуміли, йому йти на розбійний напад в останній раз, чи можна ще пожити, але не так шикувавши від життя, від скоєння злочинів. І цю програму необхідно все-таки взяти на себе адміністрації президента, не якимсь депутатам, які обрані народом і подають законопроекти. Вони нічого не випишуть, а на державному рівні підняти це питання, проговорити з людьми, з фахівцями і запропонувати умови. Якщо ці умови будуть складені і держава буде дохідливо пояснювати людям про що мають право застосування. Люди вивчать матеріальну частину, люди вивчать правила застосування і будуть вірно застосовувати. Після цього, я думаю, злочинність зменшиться. Люди будуть захищені. На даний час в центрі є ресторани, де вже повісили власники цих ресторанів таблички, що прохання з вогнепальною зброєю не заходити. Якщо вже власники таких ресторанів, вони вже переживають за безпеку людей, які знаходяться в їх закладі, і просять відкрито про те, що не заходити зброєю, то владі, муніципальній владі, місцевим територіальним громадам необхідно все-таки задумуватися про гостре питання і легалізацію цього закону. Створення його, не легалізацію, а створення цього закону і прописання умов для громадян. От якщо пропишуть ось ці умови, і про які ви сказали, чи варто дозволяти мати вогнепальну зброю усім? Чи все ж таки якимось людям не можна цього робити і цього дозволяти, як ви гадаєте? Чи от усім, хто пройде ці курси, усім дозволяємо носити вогнепальну зброю? Необхідно все-таки дозволити всім,
але поставити запобіжник. Ми не можемо порушити права будь-якої людини, яка проживає на території України. Перший запобіжник – це особи без громадянства, іноземці. Необхідно все-таки обмежити в цих користуваннях. Інше, необхідно все-таки медичний огляд, на що я акцентував увагу, а саме психічний стан і фізичний стан. Психічний – це вірне застосування, тобто оцінення вірна ситуації, яка склалася для подальшого застосування зброї. Фізичний, що фізична людина не було ніяких вадів і може вірно застосовувати зброю. Але ж усі ці справки зазвичай купуються. Їх без проблем можна собі виписати, навіть не проходячи ці медичні огляди, психічні огляди. Як тут робити? Навіть якщо буде ця реформа працювати, але знов ж таки. Ну, якщо ми кажемо про реформу, яка повинна статися в ідеальних умовах, ми про це повинні говорити. То медична реформа, яка анонсована, вона повинна бути теж відкритою. І за видачу такої справки просто по телефонному дзвінку чи за гроші необхідно вносити кримінальну відповідальність. Чому кримінальна відповідальність у нас така лояльна? 3 роки назад ми ставили питання про те, що кількість злочинів, а саме розбійних нападів, зросла. Зросла з застосуванням вогнепальної зброї чи макетів, які потерпілі оцінюють реальну зброю. І ми намагалися через депутатський корпус збільшити саме санкцію відбування покарання за розбійні напади. Ну, всі спочатку посміялися і не підтримали цього збільшення санкцій за скоєння по частинам 1 статті 187. Але злочини ці йдуть, і вони мають масовий характер. Аби ми розуміли, що по першій частині, якщо задокументували злочин нападу, а саме з моменту нападу закінчений склад злочину, ми маємо право заарештувати злочинця, особу, яка скоїла злочин, то по першій частині ми не можемо затримувати і арештовувати, тому що санкція статті не дозволяє прийняти такий запобіжний захід. І доки ми не скажемо, що доки з боку злочину, чи злочинця, чи особи, яка скоює злочин, за його дію не буде адекватної реакції правоохоронної системи, в тому числі судової, злочинці будуть і нівелювати таким правилам, як невідворотність покарання. Тобто ми скоїмо злочини, правоохоронні органи їх не розкривають, не розслідують, і відсутність самої покарання до тих людей, які скоюють злочини. Оце, що зараз відбувається в Україні. Доки не збільшимо відповідальність за незаконні дії і не будемо примусово заставляти, розкривати, затримувати, арештовувати і приймати реальні вироки, злочинний світ не зрозуміє позиції держави, що вона є сильною, що вона карає за злочини, які проходять відносно осіб, відносно територій, відносно державних установ, як в цьому випадку. І злочинний світ буде на рівних з державою. Такого ніколи не було. Держава завжди диктувала свої правила з безпеки, умови і забезпечення безпеки проживання на території. От ви сказали, що треба зробити правильно, да, пункти. А як зараз працює ця система і яка система взагалі зараз? Чи існує така? Чи можливо? Ну, ця система, як я говорив, з приводу того, що служити і захищати. Ця реформа, Ні, вона... я маю на увазі, от, щоб отримати вогнепальну зброю або будь-яку зброю взагалі на законному рівні. Чи є таке зараз? Є, можна отримати гладкоствольну, іншу нарізну карабіни, тобто довгоствольну зброю, і всі інші види зброї, крім короткоствольної вогнепальної зброї. Це пістолети, які удобно в носінні і забезпечення безпеки. Порядок такий. Ви звертаєтесь до дозвільної системи, яка до сих пір існує в Міністерстві внутрішніх справ. Вони надають дозвіл на підставі справок, як ви казали, можна купити дійсно в переході, можна купити в будь-якому медичному закладі, Через не інтернет. приходячи через інтернет. Це ж розповсюджена форма. Звернутися, отримати дозвіл, придбати в магазині під виглядом спортивної, але вогнепальну зброю, мисливську зброю, зареєструватися і користуватися нею. І представити умови для зберігання гладкоствольної зброї.
Ці умови на даний час в Україні є. А чи можеш ти з мисливською зброєю забезпечити безпеку на вулиці, якщо її пересування, перевезення регламентовано інструкцією, не законом Міністерства внутрішніх справ і визначено в порядку? І от для цього суспільство і каже, що якщо злочинці у нас або особи, які скоюють злочин, в незаконному володінні мають короткоствольну вогнепальну зброю, то чому нам це заборонено? Чому держава не забезпечить самого закону про користування короткоствольною вогнепальною зброєю? Цього немає. Просто от ви сказали, да, про вільну купівлю. От я буквально при вас у пошук забив купити автомат Калашнікова. 13 500 гривень. Це перший сайт, який мені попався, їх безліч. 14 500 гривень, ось з прицілом можна навіть за 13 500 купити. Тобто, якщо, ну я покажу на камеру, якщо бажаєте, ось так. Якщо взяти от міжнародний приклад, яким чином взагалі там от можна отак у відкритому доступі взяти отак от купити ось вільно зброю, вогнепальну? А міжнародний досвід міжнародних там організацій, в тому числі і на Україні існують такі організації, він показує про те, що ринок чорної зброї, він є завжди і скрізь є. І перетік зброї вогнепальної, короткоствольної вогнепальної, він йде між державами. Але він в такому закритому характері, що до нього дуже трудно достукатись. Не так, як в Україні. Тому що правоохоронні органи, правоохоронні системи, вони працюють, відпрацьовують всі засоби інформації, а саме в інтернет-пошуці. Анонсована кіберполіція, наприклад, вона на даний час рахується і працює при Міністерстві внутрішніх справ окремим департаментом. Але як людина в погонах може провести якісне дослідження з IT-програмами, з розкодуванням, створенням і все інше. IT-програми, IT-бізнес, от використання, створення схем, створення програм, це є творчою роботою. Технічна творча робота. І коли звернуть увагу на самого айтішника, який з утра до ночі чи цілодобово відпрацьовує, робить свої програми, він зовсім не похожий на нас. Він тільки є людина з паспортом, а у нього мізки роблять зовсім в іншому напрямку. Він живе цим. І от ідея була гарно оголосити конкурс на базі Національної поліції про набрання 30 детективів, які можуть бути придатні з приводу IT, забезпечення безпеки IT. Конкурс пройшов, безпеки не маємо. То хто з IT, якщо на даний час в Україні вони отримують більше $1000 щомісяця, може прийти на зарплату 10-15 тисяч гривень? Ніхто. Для цього, наприклад, Естонія створила такий підрозділ з цивільних осіб, які мають повністю доступи до всіх баз, забезпечують безпеку програмного забезпечення, як в інтернет-ресурсів, як забезпечення безпеки роботи підприємств з приводу IT. І тоді вірус Петя зовсім абсолютно буде неадекватно діяти на безпечні створення систем, програм і все інше. А так на даний час ми маємо, анонсували, не культурно, неправдиво підійшли до створення цієї безпеки, і отримуємо результат, який в інтернеті можна знайти все. Від повій, зброю, продажа, покупка, невідомо наркотичних засобів і всього іншого. І доки ми не скажемо для себе, що ми повинні забезпечити безпеку, а саме нормальної інформативного характеру баз, забезпечення безпеки IT, роботи підприємств, нічого не відбудеться. От якщо взяти Сполучені Штати Америки, це ФБР. ФБР має окремий департамент чи управління, яке займається чисто безпекою. Але для того, щоб займатися безпекою, вони спочатку будують всі ешелони
інформаційного характеру з приводу інтернет-ресурсу, з приводу роботи підприємств і кажуть свої правила. І після цього забезпечують безпеку. А так у нас невідомо, хто створює ці системи безпеки. А тепер ще невідомо, хто і розкриває, документує ці факти з приводу продажу зброї, з приводу наркотичних засобів і всього іншого. І виявлення одного факту такого документування продажу зброї, продажу наркотичного засобу, воно ж результату не дає. Необхідно підходити системно, документувати організовані злочинні групи, які цим займаються. Тому що такими видами розповсюдження зброї, наркотичних засобів одна людина займатися не може. А це є організована злочинність, яка наповнюється за рахунок вільних, там, звичайних людей, розвивається, процвітає і все тяжче з нею боротися. Але ж якщо взяти для прикладу Європу, попри таку потужну базу захисту, потужні правила, закони, все ж таки бачимо також теракти, вбивства і пояси шахіда взагалі обматуються ними, якось проходять, якось провозять. От що там не так працює? Або працює, але які шляхи знаходять терористи, вбивці, зокрема, щоб таке влаштовувати? Для того, щоб боротися з такими проявами, весь закордон сказав, що це є тероризм. На даний час в Україні слово тероризм чи терор, воно зовсім не використовується. Якщо тероризм, то Служба безпеки України, загальні світові програми з приводу боротьби, а саме профілактики, виявлення цих замовників, виконавців, розповсюджувачів інформації на стадії готування до вчинення терактів. Після цього система сама працює. І поодинокі випадки, які приносять шкоду людям, шкоду життю, вони є у всьому світі. Не мають масового характеру. І держави у всьому світі відкрито визнають, тероризм – це тероризм, вбивство – це вбивство. У нас в державі тероризм нема, вбивства є. І доки ми все-таки не навчимося перший крок зробити і визнати цю проблему, і назвати її вірним словом, а саме створення цих подій – це є тероризмом, за це відповідає Служба безпеки України. І необхідно боротися як з тероризмом. Як з тероризмом можна боротися, якщо кваліфікуються дії, як стаття 115 – це вбивство. Якщо вбивство, то вбивство, сусід сусіда вбив, вбивство, вибух гранати – це вбивство. Це ж різні склади злочину. А один підхід щодо боротьби і профілактики цих злочинів, він не повинен бути. От чому я акцентую увагу, доки ми не навчимося і наберемося мужності, щоб в нас щось не трапилось, не зробили ми вірно, і не будемо називати речі своїми іменами, ми не зрозуміємо проблему і не знайдемо рецепту, як з нею боротися. У нас лишається 1,5 хвилини до кінця ефіру. Буквально от ваш коментар хочеться почути. Чи взагалі потрібна легалізація зброї? Чи потрібна цивільна зброя нам? На мою думку, зброя короткоствольної вогнепальної зброї, вона повинна бути, але в цивілізованому, нормальному порядку. З приводу внесення, створення закону про зброю на території України. Другий крок повинен бути правила, а саме отримання, відкриті, прозорі, дозволи і навчання на короткоствольну вогнепальну зброю, щоб людина розуміла, що це в неї за зброя, яким чином, згідно закону, вона має право застосувати її, і яке покарання за перевищення чи невірне застосування зброї вона отримає. Я дуже дякую вам за коментарі. Григорій Мамка, заступник начальника Головного слідчого управління Національної поліції у 2016 році, був гостем цієї години в нашій студії. Дякую вам. Одразу хочу сказати, що гостем наступної години буде Леонід Канфер, режисер-документаліст. З ним будемо говорити стосовно останніх перипетій навколо заборони в'їзду артистів на територію України, також заборону серіалів. Про все це детально з ним поговоримо. А за 5 хвилин в ефірі телеканалу АТR новини «Заман». Залишайтесь з нами.